Пока нам все понятно. Пока нам все понятно. Это же знак для автомобилей. Ага. Це що? Гідроелектростанція? Несподівано. Тече річенька, да, така, невеличенька. Звісно, що не рашка. Ага, Машуль. Воно з'явилося в 54-му році. Тобто млин, построєний в 16-му столітті. Може, цю воду використовують як для самопермалювання зерна, якщо тут млин?